Незаконний стартап та афери на зниклих військових. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Чемодан вокзал Росія. Наприкінці лютого у Кам'янському виявили громадянина Росії, який довго час незаконно жив у місті. Працівниками міграційної служби було прийнято рішення про його примусове повернення до РФ. Але чоловік проігнорував його та не покинув Україну у зазначений термін. На нього подали до суду. Суд Кам'янського прийняв рішення про примусове відтворення за межі України громадянина РФ, яке буде виконане найближчим часом. Незаконний стартап. У Кривому Розі затримали чоловіка, який переправляв військовозобов'язаних через держкордон. За даними слідства, підозрюваний за 7 тисяч доларів пообіцяв забезпечити включення військовозобов'язаного до інформаційної бази даних «Шлях». Це надає можливості безперешкодного виїзду за межі України як волонтера. Чоловіка затримано, слідчі дії тривають, вживаються заходи для встановлення інших співучасників злочину. Пташку збито. Боротьба за незалежність України продовжується. Наші воїни нищать ворога та його техніку. Так, 3 березня Нікопольський зенітно-ракетний полк збив російський винищувач Су-34 над окупованим містом Єнакієм. Один із пілотів загинув, а інший готується скласти йому компанію. Згоріла вщент. 3 березня на вокзальній площі у Дніпрі сталася пожежа. Там горів «Опель Вектра» 1990 року випуску. На відео ситуаційного центру видно, що вогонь охопив моторний відсік та перекинувся на салон. З нього одразу вискочив водій і пасажир. Після цього автомобіль поїхав далі з незрозумілої причини та перетнув усю парковку. Водії, які перебували там, кинулись на допомогу, а за 5 хвилин під'їхали рятівники та загасили машину. За попередньою інформацією, причина пожежі – технічна несправність авто. На щастя, ніхто не постраждав. Наживався на горі. Мешканець Кривого Рогу здобув особисті дані військовослужбовця ЗСУ, який зник безвісти під час виконання бойового завдання. Використовуючи комп'ютерну техніку та дублікати сім-карти, підозрюваний оформив на ім'я військовослужбовця кредити. Надалі він здійснив переказ грошових коштів на свої банківські рахунки та декілька разів розраховувався через термінали. За попередніми даними, у такий спосіб він оформив грошову позику, використовуючи дані близько 20 зниклих чоловіків. Загальна сума кредитів становить понад 2 мільйони гривень. Чоловіка затримали, тривають слідчі дії. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарних вихідних. Вірте в ЗСУ та не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе і своїх близьких.